як прізвище дитини. Це диспетчерська центру екстреної медичної допомоги Рівного. Пізня осінь та зима тут – гаряча пора. Сьома бригада виїжджає, сьома. Ця машина – найсучасніша в автопарку. Її використовує педіатрична бригада. В даний час, як тільки йде ріст викликів ОРЗ, стенозуючих ларинготрахітів, тобто це пряма загроза життю дитини, відповідно, так як ці автомобілі укомплектовані і кисневим обладнанням, і інгаляторами, тобто вони використовуються в повному об'ємі. На добу швидка робить до 20 виїздів. У період епідемії ця цифра зростає вдвічі. Педіатрична бригада швидко дісталася пацієнтки. Лікар оглядає дівчину. У 7-річної Евеліни висока температура і проблеми з диханням. У дитини почалася задишка, температура, і мені було важливо, щоб вони швидко приїхали. Цю машину для Рівного придбали у межах унікального проєкту «200 швидких для України». Його втілюють з ініціативи президента Володимира Зеленського і за особистим рішенням Ріната Ахметова. Дякуємо за таку підтримку. Ці автомобілі – це нам як кисень, як повітря. Значна підтримка, тому що зараз попереду зима, зимовий період, це поломки, це невиїзди, а кожна затримка – це може бути чиєсь життя. Украй складно в зимовий період дістатися віддалених районів. Полегшити роботу медиків можуть автомобілі з високою прохідністю. Саме такі швидкі позашляховики фонд Ріната Ахметова вперше в Україні надав державним медзакладам у маленьких містах і селах. Я вдячний президенту Володимиру Зеленському і Рінату Ахметову за їхній внесок в розвиток медицини. Отримують медичну допомогу і підтримку не просто Яготинський район, не головний лікар, а отримує кожен житель віддаленого села, кожна бабуся, яка не може вийти за межі свого двору, кожен житель, який в тиші за інших причин опинився в складних обставинах. Першу партію, 31 автомобіль, на базі Toyota Land Cruiser вручили представникам 16 областей України. 200 скорых для Украины от фонда Рината Ахметова до конца этого года получат государственные больницы по всей Украине. Вот такие внедорожники, укомплектованные как реанимация на колесах, впервые попадут в ОТГ, впервые попадут в отдаленные уголки, впервые помощь, неотложная помощь европейского уровня станет доступна жителям небольших поселков, в том числе удаленных. 170 машин уже спасают жизни украинцев от больших городов до самых отдаленных точек нашей страны, включая, например, горные села или прифронтовые территории в Луганской области. До кінця року станції швидкої допомоги, лікарні і амбулаторії отримають ще 30 швидких позашляховиків. 200 сучасних автівок швидкої допомоги від фонду Ріната Ахметова дозволять лікарям за рік від початку роботи врятувати понад мільйон людських життів. Наталія Луба, Юлія Покідіна, Юлія Міншакірова, Євген Якунін та Віталій Савенко. Деталі.